Місяць плоджу по шочику, пише мені за боргами. Ну де право? Я б хотіла спитати, який борг. Писати заяву, буде обленерго розбиратися, все. Футболять з одного місця в друге. Годна додзвонитися. У нас один телефон на двох мобільний, я не годна додзвонитися. Сижу, от того і прийшла. Заступниця директора з управління якістю АТ «Обленерго» Олена Гриневич каже, будь-який споживач електроенергії може безперешкодно передати показники лічильника за допомогою смс-повідомлення особистого кабінету в інтернеті або зателефонувавши до кол-центру. Це на мій розсуд, жодних проблем із здійсненням оплати або передачею показів немає. Учора у нас були незначні технічні труднощі, це було досить нетривалий проміжок часу, роботу сервісів швидко було відновлено, тобто жодних таких технічних чи труднощів, складнощів, які б блокували можливості передати показники за допомогою онлайн-сервісів, немає. Ми проводимо такі якби навчальні акції, да, навчальні компанії, для наших споживачів, вони можуть до нас завітати в сервісний центр, ми зареєструємо в особистому кабінеті, покажемо, як ним користуватися, навчимо передавати показники за допомогою смс-показник. Хмельничанин Володимир Сімчук сьогодні зареєструвався в особистому кабінеті Обленерго. Говорить, відтепер передаватиме показники через інтернет. Прийшов звіритися з показниками, але мені запропонували особистий кабінет, і, на мою думку, це зручно. Ну, збої бувають, без збоїв не може бути, але в середньому це добре, нормально. Хмельничанка Олександра Федосієва каже, що на сервіс абонентської служби додзвонитися не змогла не лише цього місяця. Додає, якщо вчасно не передасть показники лічильника, виникне плутанина з оплатою. Додзвонитися дуже-дуже тяжело. Додзвонитися дуже-дуже важко. Лінія весь час зайнята і працюють вони з кінця місяця до 4 числа, але в кожного свій графік. Десь він поїхав, десь його немає. Проплатити, передати неможливо. Наступного місяця ти передаєш, тобі записують вже не 100 кВт, які ти передала, а передають вже 200 кВт, вже треба платити. 100 тобі дають по 90 копійок, інше по гривні 67. Керівник відділу по роботі з енергоспоживачами ТОВ «Хмельницький енергозбут» Оксана Лапчаста каже, не дивлячись на наплив клієнтів, встигають обслуговувати усіх. Дівчата встигають з навантаженням, якщо необхідно, залучається додатковий персонал. Якщо обідня перерва є, чергові працівники. Побутовий споживач може оплатити рахунок за спожиту електричну енергію на протязі 10 робочих днів після отримання, але не пізніше 20-го календарного дня наступного розрахункового періоду. Тобто 10 робочих днів споживач має на оплату. Дмитро Тетюха, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.